Доброго дня! Ми продовжуємо цикл передач «Погляд на громаду». І сьогодні ми поцікавилися, чи життя в українській громаді стає більш активним, чи навпаки згасає. Ви знаєте, можна сказати, що життя української громади міняється тепер. Можу з самого початку, власне, сказати, що якби не було та четверта хвиля нова еміграція, наші церкви були б порожні, наші школи були б порожні. Так що ми надзвичайно вдячні, що є українська громада, яка збільшується тут, в Канаді. Але з другої сторони, я бачу, що це є цілком інша громада, ніж була громада моїх родичів. Родичі, як приїхали, це була більш така політична еміграція. Вони мали одну мрію, а це колись вернутися в Україну, але бачили, що щороку було тяжче і тяжче. Ця еміграція, яка приїжджає, це, я бачу, є більш економічна еміграція. І вони хочуть перше себе забезпечити в Канаді перед тим, як вони входять в українське життя. Загальна українська громада, я би сказала, що не є така активна. І мене дуже тривожить, щоб це не були такі байдужі часи, що ця байдужність якось нам не дай з тої України, про яку ми всі мріяли. Ми хотіли Україну, і де буде українська мова, українська самостійна держава, український уряд, який працює для України. Як ми робимо якісь маніфестації, в літі там того року була маніфестація в оборони української мови. 500 людей вийшло на маніфестацію. Та колись, як ми робили демонстрація проти вибуху в Чорнобилі, нас було понад 10 тисяч, які з'їхалися і тут. А голод, коли ми хотіли, щоб світ знав про голод, щоб справді доказати, що це був голод, який знищив Україну, знищив українських людей. Колись, як наша громада вийшла, то урядовці числилися з нами. Тепер, коли ми робимо щось про голод, наприклад, минулого року було в церкві Святої Марії відзначення Голодомору, церква була майже порожня. Це значить, що наші люди або не цікавляться тим, або це є для них неважне. Але імміграція, яка була перед тим, це для них було, вони жили тим. Українська громада в Торонто – це взагалі маленька Україна, мені здається. Це, що було зроблено за всі роки, як українці тут перші приїхали, більше як 100 років, це просто феноменальна робота. І збереження мови і відношення до українства сьогодні – це величезний респект і повага, вони заслуговують на це. А мені здається, збільшенням приїзду людей, от чим більше людей приїжджає, тим, очевидно, українське життя, воно робиться інтенсивнішим. І шкіл більше. От подивіться по церквах, кожна служба Божа в церквах, скільки людей. І це приємно. А найприємніше, мені здається, що багато молоді і багато дітей. Якщо перестає існувати якась організація, це не значить, що вона не викликає зацікавленості серед українців. Можливо, буде змінена форма. Наприклад, омолоджується процес омолодження. От, скажімо, хор, який довший час працював, він потребує певного часу для того, щоб набрати нових членів, нових артистів, які будуть в ньому співати. Потрібен час для того, щоб пройшла нормальна заміна. Це як в спорті, як в мистецтві. Життя в українській громаді стає більш активним чи навпаки менш активним? Більш активним з приїздом нової еміграції, великого числа українців з України, які включилися в деякі організації, створили деякі свої власні організації, і життя є дуже активне, я вважаю. Воно, може, інакше трошки є, воно набирає інших, може, форм, може, не кожен з тим згідний, що певної міри зміни надходять, але коли ходить у активність, я вважаю, що є дуже сильна, велика активність. Ми маємо, наприклад, на Blur Village великий фестиваль, якого ми не мали колись давніше, тепер, власне, маємо, і приїжджають колективи з України, які до того спричинюються. Так що, коли ходить у активність, вона є велика. Коли говорити про кваліт, що робиться, то можна дискутувати, що є більш важне, що є менше важне, на що треба більш звертати увагу. Тут можна дійсно висловлювати різні погляди. Конгрес українців Канади є побудований на організаціях, які входять в Конгрес. Так що нам треба, щоб Конгрес був сильний, нам треба збудувати сильні організації, які входять в Конгрес. Інші нації, інші організації дивляться на нас, і їм дуже дивно, що українці так довго могли працювати і дістати, власне, таку
таку силу в наших урядах, що це було б дуже жалко, щоб ми це якось занедбали. Отже, з цих інтерв'ю можна зробити висновок, що життя в українській громаді не згасає, а радше змінюється. Хоча можна докладати подальших зусиль, щоб воно розвивалося. Дякую, це був Юрій Белінський.